Шановні харків'яни, мешканці області, минув ще один тиждень героїчного протистояння українського народу російським окупаційним військам. По місту Харкову, Харківській області ми щодня фіксуємо, на жаль, удари ракетами, удари з реактивних систем залпового вогню, артилерії. Наші підрозділи ДСНС, екстреної швидкої медичної допомоги, національної поліції працюють у посиленому режимі для того, щоб ліквідовувати наслідки таких ворожих та підступних ударів Російської Федерації. Люди продовжують повертатись до міста Харкова. Тут я хочу особливо звернути увагу щодо правил проїзду блокпостів, щодо правил дотримання комендантської години, особливості світомаскування тощо. Цього тижня було запроваджено у нас цілодобову комендантську годину, і таку практику ми будемо продовжувати, оскільки вона показала свою ефективність, коли ми фактично звели до мінімуму ризик ураження мирного цивільного населення і певних провокацій з боку Російської Федерації. Так само продовжуємо працювати планово щодо можливої евакуації з різних населених пунктів нашої області. Так лунали заяви у засобах масової інформації від профільних міністерств щодо можливості таких евакуацій. Нагадаю, що підставами для цього можуть бути лише ризик оточення того чи іншого населеного пункту, або ризик ведення бойових дій на території того чи іншого населеного пункту, або пошкодження критичної інфраструктури під час осінньо-зимового опалювального сезону. Тому наразі підстав для примусової евакуації немає, і тут ми працюємо за планом, ми маємо все ж таки бути в той же час до цього абсолютно готовими. Наближається у нас новий навчальний сезон, освітній сезон. З 1 вересня рішенням Ради оборони Харківської області було прийнято рішення щодо онлайн-навчання у всіх абсолютно навчальних закладах на нашій території. Незалежно від того, чи це загальна середня школа, або це вищий навчальний заклад, або заклад профтехосвіти, все навчання буде у нас лише онлайн, враховуючи безпекову та військову обстановку, яку ми маємо наразі. Тут ми враховували, звичайно, і час прильоту ракет, і той стан бомбосховищ, який у нас є у навчальних закладах, і враховуючи те, що у нас безпека наших дітей на першому місці, нами і було прийнято безпосередньо таке рішення. Продовжуємо триматись, працювати над, звичайно, готовності до осінньо-зимового опалювального сезону, оскільки ми з упевненістю можемо сказати, що цей опалювальний сезон буде одним із найважчих за час нашої незалежності. Однак ми всі вже звикли працювати в таких досить складних умовах. Віримо кожен в себе, ті, хто поруч, віримо в наші Збройні Сили. Я всім дякую, і перемога буде за нами, наближаємо її кожен своєю працею. Слава Україні!